Я створив фейковий канал та адміністрував його. Прошу вибачення усіх, кого я обманув фейковими зборами. Кіберполіція Миколаївської області викрила зловмисника, який створив телеграм-канал для привласнення благодійних пожертв. 23-річний чоловік копіював повідомлення про збір грошей на підтримку ЗСУ та інших підрозділів Сил оборони України зі справжнього каналу та розміщував їх у фейковому із заміною номеру банківської картки на підконтрольну. За місцями мешкання фігуранта та знаходження техніки, що використовувалася у злочинній діяльності, правоохоронці провели обшуки за участю спецпризначенців поліції Миколаївщини. У результаті вилучено комп'ютерну техніку та банківські картки. Відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 190 «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до 5 років позбавлення волі. Слідчі дії тривають.